Після карантину авіакомпанія Ryanair відкриває нові повітряні маршрути. Ірландський лоукостер подав заявку до Державіаслужби України на виконання 28 щотижневих рейсів до міст Італії. До цього списку потрапила й Одеса. Компанія виконуватиме рейси Одеса-Мілан, Бергамо, Одеса-Рим і Одеса-Болонья. Також лоукостер літатиме з Борисполя, Львова та Харкова. Проте дозвіл є тимчасовим. Він мав діяти до 13 липня поточного року. Як вплине на це пандемія коронавірусу, наразі остаточно невідомо.